Ну що, пам'ятаєте, я просив поради на рахунок цих плат, як їх об'єднати. Ну ось. Вітаю, друзі. Так, наперед хочу подякувати всім, хто залишив коментарі і давав різні поради, корисні і не корисні навіть теж. В общем, дивіться, що у нас виходить. У нас виходить такий монстр. Я навмисно кабеля ще не обмотував. Обмотуватись буде тряпчаною зустрічкою. Зрозуміло, для чого? Для того, щоб вібрації зменшити, бо це в аудіоприладі буде. Хто не знає, це такий проєкт у мене там є. Ну, отримуємо ось такий монстр. Закріплено для того, щоб не відвалилося від вібрацій, на силіконовий термо, що немало важливо, клей. Місцями, бачите, треба ще буде долити. Ще не перевіряв, воно тільки-тільки висохло після порад і так далі. Ну, як на мене, вийшло доволі непогано. Сподіваюсь, надійно. Да, тут можна було, по суті, би впаятися. Але я вирішив все ж таки на роз'ємах, на випадок того, якщо треба буде ремонтувати. Ну, не знаю, що складніше. Випити, чи роз'єми повиймати з силікона. Ну і тут ще проще. Ось таке, тут треба знизу ще силікон теж долити, бо поки вона стояла рівно, щоб було відсутність КЗ, то я, відповідно, не заливав сильно. Ось так. Ось таке вийшло. Такий монстрняк, я б сказав. Для тих, хто не бачив попереднє відео, суть в чому. Оці дві плати. Вони будуть ось так розташовані. Одна біля одної поруч. А оця плата уходить ось туди далеко-далеко-далеко від них. Відповідно, її треба відвести було. Тому ось таким чином. Якось так. Завдання, в принципі, першочергово я ставив мінімізувати наявність пайки. Тобто пайка була у нас тільки на цьому роз'ємі. Чому? Тому що тут самі заводські штирьочки були маленькі. Треба було випаювати і допаювати нові. А все інше, в принципі, як бачите, обійшлось без пайки. Тут на коннекторах, тут так само коннектор-штирьочок. Тобто заводське залишилось. Мінімізувати, я не знаю, це не зовсім пошкодження плати, але втручання в плату, це головне було завдання. Тобто, тепер залишається і за стрічкою тряпчаною це все діло обережненько, починаючи, мабуть, десь звідсиля, щоб воно трималося, бо тут все ж таки у нас дроти спаяні. І обтягнути гарненько, ось такою, по суті. Обмотати і все буде жити. Сподіваюсь, принаймні. Ще не підключав, не перевіряв, але ще раз кажу, всім дякую за поради. Продовження буде цього діла, обов'язково буде. Це я конденсатор зачепив, чи на заводи криво стояли. І буде весь проєкт поступово показаний на моєму каналі. Наразі традиційно дякую за перегляд, подобаєчку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!